Моделювання у вивченні природи. Один із методів дослідження природи є моделювання. Це створення моделей і проведення з ними досліджень. Модель – це рукотворне тіло, яке відображає тіло чи явище, і створене для їх дослідження. Розгляньте моделі, подані на малюнку. Скажіть, які тіла та явища природи вони відтворюють? Які переваги мають моделі перед справжніми тілами та явищами? Так, перший малюнок – це телурій. Він відображує нашу сонячну систему. Друга модель – це модель вулкана. Далі йде акваріум. Акваріум може бути моделлю водойми. Наступний – динозавр. За допомогою ось такої моделі ми можемо побачити, як же виглядали динозаври. Наступне – глобус. Глобус – це модель Землі, тобто нашої планети. І останній малюнок – це модель нашого серця. Тобто за допомогою такої моделі ми можемо подивитися, як саме в нас виглядає наше серце. Моделями є зменшення або збільшення копії тіл неживої та живої природи. Приклад моделі водойми є акваріум. Моделями також є географічні карти, таблиці, плакати, схеми. У нас зображена фізична карта України та схематичне зображення ланцюгів живлення в лісі. Це є моделі. Моделювання – один із методів вивчення природи. Досліджуючи моделі, людина здобуває знання про тіла та явища природи. Користуючись планом, нам потрібно провести дослідження природи за допомогою моделі водойми, тобто акваріума. Мета даного дослідження – вивчити поведінку акваріумних риб під час годування. Першим пунктом нашого плану буде проспостерігати за поведінкою риб в акваріумі до годівлі. Друге. Погодуйте риб. Для цього насипте у на поверхню води сухого корму. Третє. Спостерігайте за тим, як змінилася поведінка риб. Четверте. Виміряйте час, упродовж якого риби споживали корм. Зверніть увагу, чи весь корм вони поїдають. Запишіть усі результати дослідження на листочку або у зошиті. Проаналізуйте отримані результати. Спробуйте зробити висновок. Отже, моделювання. Це один із методів вивчення природи. Досліджуючи моделі, людина здобуває знання про тіла та явища природи. Якщо відео було вам корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний урок.
Бувайте!